Зазвичай за фото в музеї потрібно платити гроші, а якщо робиш селфі, то взагалі можна помітити суворі погляди на глядачів. Але про це сьогодні можна забути, адже 17 січня – День селфі в музеї. День селфі в музеї – це міжнародна акція в рамках проєкту «Culture Seems». Вінницький краєзнавчий музей цьогоріч вперше долучився до акції, яка в Україні відбувається вчетверте. На своїй сторінці у Фейсбук керівництво музею закликало вінничан зробити селфі на фоні чи поруч з експонатом та опублікувати його у Фейсбук чи Інстаграм зі спеціальним хештегом. Про акцію ми дізналися через інтернет-мережу. Є такий сайт, як «Музейний простір», там висвітлюються всі новини. І ми дізналися, що вже в Україні в четверте проходить ця акція, це Міжнародний день селфі у музеї. Відповідно, в цьому році ми вирішили долучитися до цієї акції. І для того, щоб заохотити людей, ми зробили фото безкоштовним. Роздивитися експонати та безкоштовно сфотографуватися з ними прийшла сім'я Луциних. Для них це спосіб дізнати щось нове та цікаво провести час. Хоча, за словами наглядачів, сьогодні одиниці вінничан скористалися можливістю сфотографуватися з експонатами музею. Ми вирішили завести свого малюка, щоб він подивився, трошки просвітився, побачив багато нового. Сказали, що можна безкоштовно фотографуватися, робити селфі з експонатами. Тих, хто з різних причин не зміг скористатися можливістю зробити селфі в музеї, просять не засмучуватися. Акцію до Міжнародного дня музею обіцяють провести і наступного року. Віталій Бондарєв, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.